Меня зовут Алина, я из Беларуси, Брестская область, Береза. Я не ожидала таких эмоций от этого проекта. Я нашла здесь море друзей. Я не знала, что я за один день смогу найти столько друзей. Друзья из Польши. У нас языковой барьер, но это не мешает нам дружить. Мы вместе. Сегодняшний турнир помог нам стать еще ближе. Я полюбила этих ребят за день, за этот день. Я думаю, мы будем общаться в будущем, и я надеюсь, что наши школы будут сотрудничать. Я люблю их. Всім привіт, мене звати Ростик, я з України, зі Львова. Навчаюся в школі ліцей Оріана. Коли мені сказали, що я поїду на цей конкурс і я повинен весело проводити час, я такий, о, це класно. І приїхавши сюди, це було неймовірні відчуття. Сьогоднішній день і ну, всі дні були дуже класні дні. Аніматори всі працювали на всі 100%, незважаючи на те, що ми не тільки з України було, а й Білорусія, Польща, і в деяких місцях був мовний бар'єр. Це не заважало проводити час на всі 100%. І я особисто багато нового дізнався, багато навчився, ігри, веселощі, практикування всьому. Це дуже класний проєкт, я би ще раз з задоволенням поїхав на цей проєкт. Капсула jest wykonana ze stali nierdzewnej. A teraz tydy! Kapsuła! Panie dyrektorze, zapraszam też pana i panią Anitę. I przekażemy Państwu uroczyście kapsułę czasu. Dokładnie Wam nie powiemy, w którym miejscu ona spocznie. Przekazujemy ją w dobre ręce. I może spotkamy się jeszcze raz, wszyscy razem, za 60 lat, a może wcześniej. W każdym razie, Pani Anito, czy Pani odbiera od nas tą kapsułę czasu z Panem Dyrektorem? Oczywiście kapsułę przyjmiemy, spocznie w bardzo bezpiecznym miejscu. Jak za 60 czy 100 lat będziemy się widzieć znowu, na pewno będzie. Thank you.
się macie? No to zbliżyliśmy się do finału. Na początku chcielibyśmy bardzo podziękować nauczycielom, szkołom. Słuchajcie, teraz będziemy nagradzać waszą pracę wczorajszą. Wygrali wszyscy.